Міністерство соціальної політики розтлумачило, хто далі буде отримувати виплати. Так само пояснило, як оформити ці виплати дітям, які виїхали із небезпечних регіонів не в супроводі своїх батьків. Ми перед ефіром поспілкувалися із міністркою Мариною Лазебною і отримали від неї важливі відповіді. Пані Марина, добрий вечір. Добрий вечір. Хочемо від вас останню інформацію дізнатися щодо соціальних виплат, передбачених внутрішньо переміщеним особам. На цьому тижні можливість реєструвати себе як внутрішньо переміщена особа і отримувати передбачені законодавством виплати з'явилась через додаток «Дія». Розкажіть, будь ласка, хто зараз може скористатися «Дією» і чи може скористатися «Дією» люди, які вже встигли подати свої документи на отримання статусу через центри соціального захисту, через ЦНАПи, чи вони далі продовжують вже отримувати всі передбачені виплати в режимі офлайн, тобто в живих чергах? По-перше, всі, хто зареєструвалися офлайн до початку роботи «Дії», їм вже не треба в «Дії» нічого реєструвати зовсім. Просто у нас з'явилася ще одна можливість для людей зареєструватися онлайн. Звісно, це більш для тих людей, у кого є і або ID-картка, або є біометричний паспорт, ну такі, знаєте, або є навіть можливість застосунок Дія в себе встановити на телефоні або на якомусь пристрої. Тому, і звісно, це для нас розгрузить наші органи соцзахисту, наші ЦНАПи, громади, тому що зараз велике навантаження там на тих наших територіях, де приймаючі громади, де приймаючі території сьогодні приймають наших українських людей, які переїхали з зони бойових дій. Тому це для нас паралельні два фронти, де ми реєструємо людей. Дія запрацювала, вона тільки там другий день поспіль відбувається реєстрація, але все одно дуже користується попитом. Багато заявок в обробці, вони верифікуються. Можливо, трошечки люди очікують на довше підтвердження, да, що їх заявка оброблена успішно, але хай не переживають, я думаю, що вони отримують це повідомлення. Про Дію треба сказати, що це комплексна послуга, що це і реєстрація статусу внутрішньопереміщеної особи, і подання, одночасне подання заяви на допомоги на проживання. І так само допомогу на проживання на дитину. Там теж є сервіс, да, коли ти просто вказуєш свою дитину і підтягується автоматичне свідоцтво про народження дитини. Тобто, ну, сервіс зручний, скажу так. Ви дуже правильно сказали, що Дія може підтягувати свідоцтво про народження, але це в цьому випадку, коли це є, наприклад, мама, яка подає заяву на реєстрацію як внутрішньо переміщена особа, бо Дія може її ідентифікувати як маму цієї дитини. Якщо діти перемістилися в інший регіон України не зі своєю мамою, ні зі своїм батьком, а, наприклад, зі своїми близькими або не дуже близькими родичами, чи взагалі є сенс тоді подавати таку заяву через Дію? Ні, я б людям радила, ті, які є законними представниками дітей, там, де діти, або там, де опіка на дітей, або піклування, або це прийомні батьки-вихователі, я б радила йти в ЦНАПи, і, ну, тому що може бути додаткові підтвердження документів на дітей. І, звісно, Дія може цього не бачити. Тому можна спробувати, але я думаю, що краще піти в ЦНАПи, в органи соцзахисту, в районі державної адміністрації, там, де є наші органи соцзахисту, в громадах, там це все можна подати, буде офлайн і зареєструвати дітей. Крім того, на дітей, які я вже це казала в ефірах, і ще раз повторюся, що у нас допомога на проживання дається, можуть подати на дітей і батьки, і законні представники, і в нас є в 509-й постанові цілий перелік торці, близькі родичі, які також можуть супроводжувати дитину і подати на неї заявку на допомогу і на статус. А уточніть, будь ласка, хто вважається близьким родичем, окрім батьків? Батьків, бабусь і дідусі? Бабусі, дідусі вважаються. Там є і прабаба, і прадід. Там є і повнолітні брат чи сестра. Там є і тітка, і дядько. Там є цілий перелік родичів, які можуть скористатися цією можливістю. А якщо дітей відправили просто до знайомих? Якщо не було родичів, відправили немає просто... Немає такої можливості. Ми зараз це вирішуємо. Ми хочемо вирішити і це питання, тому що ми розуміємо, що супроводжувати можуть і інші люди. Але тут треба розуміння, яким документом вони підтвердять, що вони офіційно супроводжують цю дитину. Ми знаємо, такі є сьогодні, ну, звісно, війна, і є такі випадки. Крім того, у нас є багато дітей, на жаль, через війну залишилися без батьків, і ми вже працюємо з цією категорією дітей. Таких дітей більше тисячі ми вже по Україні маємо, і ми їх тимчасово влаштовуємо в українські родини, і
Для таких, до речі, дітей ми також хочемо, щоб оці люди, які прихистили цих дітей, вони також могли зареєструвати цих дітей як внутрішньопереміщених осіб і отримувати на них також допомогу на проживання. Вірніше, щоб ця дитина, у неї буде теж своя картка, і в неї там була ця допомога на проживання. Ми ці всі питання вирішуємо. Я думаю, що вони дуже швидко на уряді будуть прийняті відповідні зміни, і ми обладнаємо і цю ситуацію, цю історію. Пані Марина, повернемось до того, з чого ми почали. Внутрішньо переміщені особи, люди, які отримали цю довідку в ЦНАПі в живій черзі, їм потрібно ще кудись ногами приходити, щоб отримати виплати? Чи автоматичне отримання довідки передбачає, що згодом вони ці гроші отримують на картку? Якщо людина подала заяву і зареєстровано, і автоматично подала заяву на отримання допомоги на проживання і вказала свій банківський рахунок, їй нікуди не треба приходити. Їй всі виплати прийдуть на цей банківський рахунок. Я хочу сказати, що ми сьогодні ще один транш фінансування відправили на допомоги на проживання, ну на цю допомогу для людей, для внутрішньопереміщених осіб. Таким чином, сьогодні навіть от це найбільша кількість людей буде охоплена виплатами. Ну тобто, по сьогоднішньому дню це 200. Більше ніж 200 тисяч людей, і загалом вже ми використали ресурсу 2,6 мільярдів гривень. Наступний буде транш на наступному тижні, тобто ми намагаємося дуже швидко обробляти ці заявки, щоб наші органи соцзахисту працювали, це теж для нас теж виклик, але ми хочемо, щоб ну, швидшими темпами робити і перераховувати кошти Ощадбанку, який потім їх розподіляє на рахунки людей. Пані Марина, рішення, що ці виплати будуть тривати до закінчення воєнного стану, воно зберігається? Воно зберігається, ми передбачаємо це рішення, але ми зараз зробили уточнення, що з травня місяця внутрішньопереміщені особи будуть отримувати виплати ті, хто проживає там, де зона бойових дій і не може повернутися, або там, де зруйноване, пошкоджене майно. І бо сьогодні дуже багато вже людей, які 2 місяці перебували там, ну, в наших безпечних регіонах країни, повертаються на свої місця, повертаються і до роботи, і за що ми також їм дякуємо. От і ми, звісно, ці вже таким, наприклад, людям вже виплати будуть з травня припинятися. Пані Марина, я правильно розумію, що умовні кияни, які виїхали з травня місяця, ці виплати перестануть отримувати, якщо ситуація якщо в Києві буде... повертаються до свого місця, покинутого місця проживання, повертаються і і так вони будуть припинятися. Така виплата буде припинятися. Це, до речі, передбачено і закон. Так, а якщо вони не повертаються, бо ви сказали, що з травня місяця будуть виплачувати тільки тим переміщеним особам, які перемістилися з регіонів, де тривають активні бойові дії. Якщо ми будемо вважати, що Київ – це не є умовним місцем воєнних дій, а кияни досі, наприклад, залишаються десь жити у Львові, в травні місяці вони так само продовжують отримувати? Якщо їх майно не пошкоджене, не зруйновано, Київ не оточений, не заблокований, то вони, ця виплата таким людям буде припинена з травня. Зрозуміло. Давайте тепер уточнимо з приводу виплат, які передбачені українцям від міжнародних організацій. Тому що досі в цьому питанні по-різному в різних регіонах це сприймають. Десь ви приходите, наприклад, в обласному центрі і одразу отримуєте можливість отримати виплати від ООН, а десь кажуть, що взагалі про це нічого не чули і про які там QR-коди ви запитуєте. Розкажіть, будь ласка, ще раз розтлумачте, які є міжнародні виплати і яким чином можна їх отримати? Звісно, є такі виплати, які проводяться і домовляються міжнародні організації з очільниками регіонів, громад і можуть надаватися. Ми про це також знаємо. Але я буду сьогодні говорити про урядові, да, про домовленості уряду з міжнародними організаціями. Таких програм вже є на сьогодні 4. І тільки за однією програмою люди, які підпадають під програму, це, наприклад, з ЮНІСЕФ, от їм потрібно зареєструватися на сайті ЮНІСЕФ і підпадати під категорію родини з дітьми, яку ЮНІСЕФ охоплює програмами підтримки, і заявитися. Да? Тобто тільки в цій програмі є заявочний принцип, що люди хочуть отримувати виплату, яку ЮНІСЕФ пропонує от під час війни, як допомога нашим людям. І тільки тут. У всіх інших програмах це те, що нам зараз у нас є домовленість з УВКБ ООН, з Всесвітньою продовольчою програмою, і сьогодні
сьогодні ще буде одне рішення Міжнародним Червоним Хрестом і Червоним Хрестом в Україні. Вони також беруть під опіку певні категорії, але з внутрішньо переміщених осіб. Але знову людям нікуди не потрібно ходити. Це коли у нас люди реєструються в нашій базі, от у нас є реєстр внутрішньо переміщених осіб, і ми передаємо певні категорії дані, звісно, це не персональні дані, а те, що ми можемо передати, і ці організації будуть тоді зв'язуватися з цими внутрішньо переміщеними особами і будуть їм надавати додаткові грошові до урядових виплати. Тому людям звертатися нікуди не потрібно. Це зробимо ми як міністерство. І передамо категорії. Ну, наприклад, це будуть категорії малозабезпечених людей, це будуть категорії, наприклад, пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб з низькими доходами. Це можуть бути люди, які внутрішньо переміщені, але там, де найбільш постраждалі території України, де складно буде людям і повертатися, і де складно відновлюється інфраструктура, відновлюється життя. Тобто там от ми будемо таргетувати ці соціальні категорії, щоб, знаєте, як обхопити тих, кому дійсно найважче в цій ситуації під час цієї війни. Пані Марина, дуже вам дякуємо за детальні роз'яснення. Сподіваємося, що так ми всі будемо краще розуміти, що нам передбачено від держави, і в який спосіб можна це найлегше отримати. Тому до наступних тоді ваших роз'яснень, до наступної зустрічі в ефірі. Дякую.